Cherkasy Monkeys. Відповідає Кемерон Джонс середнім кидком. Кемерон Джонс набрав непогану форму в останніх пік-н-рол тут розіграли. Але без проходу далі, без розвитку. А це зараз непоганий прохід від Кемерона Джонса. Непогана передача на Коню. Здається, Коню там би в тому моменті, але зараз непогано відіграв на Джонса. Джонс під кошт. Черкасів випустився в рахунку, Хімік контролює ситуацію. Зараз вільний кидок від Кемерона Джонса, але ще зараз вдається йому. Хороший прохід від Кемерона Джонса. Реалізовує. Трошки неточна передача і втрачено було час. Не було позиції на атаку для Конєва. Джонс непростий кидок, забиває через Марченка. Ми подивимося, як сьогодні він відіграє, а протягом чемпіонату ось зараз, як команда дещо зменшила свій оберег, так і з Дмитра Скопінця, вони завжди зараз останні тури на заміну, як на черкаських мавп. Ігор Сергій у нас є стартовим центровим черкаських мавп, але не основним центровим. Дуже часто по сезону Серега чи там виклав свої тренери, баскетбольний сезон в Україні суперником. Передача знову на Джонса. Ну ось дуже багато протягом матчу ми з вами бачимо швидких атак від черкаських. Знову до 12-го чого скорочує. Джонс йде під 3 секунди зону і забиває Кемерон Джонс. Продовжує нас. От і відповідь від Джонса. Так. Дуже. Дуже рибок. Аня Збаганськіс, хто не бачив, що на дорозі, я думаю, звертається кадру. Весь уліп, любісінка на майданчик, таке враження, жестокулює, і коли відбирає вища на спаду, показує момент, щодо собі віддачі і заряду, настрою команди під рудом Максима Бігельсона, завершує атаку від Кемерона Джонса, і залітає Сергія, запрізна штаб, що вихованець черкаських мавп Олександр Якубець більшу частину своєї кар'єри провів саме в черкаських мавпах. Ну, не можна грати з виборчами. Нічого дивного, що пан Сектор приїхав до Черкас отримати свою команду. Кемерон Джонс забивав символічну збірну чемпіонату. Ну, а кілька тижнів тому Мирослав Складів попередньої команди 2005 року став чемпіоном. І без Капінцева дуже важко. Сподіватися, можливо, в русі м'яча в проходах хороша скидка на Джонса. Його далі забуває Кемерон Джонс. Рибок відмов. 51 чіт. Джонс. Капінцев дає за слін. Капінцев. Джонс. Його важкий кидок. Джонс. Ну, середні кидки. Це Кліп. Вибивають м'яч Белікова із-за спини без порушення правил. Ми бачимо, що 3 в 2 вийшли гравці Мікельсона і все завершується ось цим підколом.
приносить вже дуже багато користі промити в матчі сьогодні вже на самому початку. Хоча ось тут ми бачимо хороше правило, впав він разом. Просить райт, м'яч не отримує, Коні все ж віддає полицеві від підлоги. Джонс, палочкою, стрибку. Непогано все це дуже виглядає. Так, Черкаси. Черкаси. Джонс. В показнику результативності. Кемерон Джонс, середній кидок від нього, починає Кемерон Джонс. Джонс на периметрі знайшов можливість для того, щоб виконати кидок, і влучає Кемерон Джонс. У нього всі 5 набраних кидок, у нього час. Дуже рухається. Можливо, зараз свого роду це ризик і одразу перехоплення від черкаських мавп. Джонс ще 2 бали для себе і для черкаських мавп у Джонса. І вже 5 очок переваги. Відповідь його також точно. Так от, продовжуємо про Дніпро. Дніпро проводжав цей м'яч, руку навіть не позначив, так, захист. Просто пропустив позицію, пропустив кидок. У Тимофієнка вже 7 очок, за що може закрити. Навряд чи ми його в цьому сезоні в Дніпрі вже побачимо. Зараз знову за втрати покарали дніпряни черкаських мавп. Ось хороша знову передача, 3 секунди знову, цього разу від Скапінцева. Скапінцев там сигналізує арбітру, що в фінальній серії, пам'ятаєте, були... то давні фанати баскетболу були зустрічі мав та Дніпра і Єврокубка. От тим не менше, тим гравців у Дніпра і двоє гравців у черкаських мав. Тому, можливо, із плином часу у нас інтенсивність збільшиться, якщо жодна з команд точно ні. Гравці вийшли грати, вони грають. Просто як думка про те, про майбутні матчі четвертому колі Суперліги. Кемерон Джонс у нас повернувся на майданчик і забив неприпадково Борусі на цей фол. У німця перший фол. Джонс, його прохід, як він передав. Дивіться. Дуже ні, сюди не перехопив. Райта далі від Джонса забиває Кемерон Джонс. Є ж таки провалюється в гол. Касі повертаються. На зустрічних курсах команди грають і реалізовують цей швидкий прорив черкащани. 40-22, плюс від матчу. 16 очок між командами зберігається. Відповідь на ще далі від Джонса. Набирає Кемерон Джонс. І найкращі хвилини. Ну і пізніше сьогодні о... Для Валерія Анісімова це перший вихід на майданчик. Джонс, коли було спідкошення, важко зробити.